ездила, Чупа ездит на автомобиле. Мы продолжаем наше путешествие по замечательному селу Барановка. Ви, напевно, що всі знаєте, що на краю села є такий дивний будинок, в якому живуть дивні люди і роблять дивні речі. О, це арт-резиденція Баранівка, власне, завдяки якій ми змогли зібратися і зробити весь цей матеріал. От. І дуже спонтанно... Так. Насправді цей концерт, я думаю, що як і для вас несподіваний, так і для нас також. Ми 2 дні тому чи 3 дні тому дізналися, що все ж таки ми можемо показати його тут. Тому для нас дуже приємно грати тут. Дякуємо. Очень приятно смотреть.